Після побиття студентів на Майдані у Києві 3 роки тому люди почали організовувати протести та автомобільні акції. По закінченню Майдану активісти не розійшлися, а взяли активну участь у волонтерському русі. Помагали частинам та військовим. Серед них були і тернополяни. Згодом однодумці створили всеукраїнську громадську організацію «Автомайдан», осередок якої є і у Тернополі. Запевняють, за 3 роки зробили чимало. Троє людей від «Автомайдану» зараз в громадській раді при НАБУ, в раді доброчесності п'ятеро людей, делегованих «Автомайданом», і крім з 20. З дня формування автомайданівці реалізували цілий ряд вагомих суспільних проєктів. Одні із них – про суд та екомайдан, які націлені на боротьбу із корупцією. Проєкт про суд націлений на громадський контроль судової гілки влади. По суті, даний проєкт є своєрідною ревізією судової системи. Ми зробили спеціальний сайт, де створили єдину поки що в Україні абсолютно повну базу з усіх суддів. На сайті ProSud.info знаходиться інформація щодо 7766 суддів з усієї України. Окрім того, на сайті ProSud.info можна подивитися декларації українських суддів за частково 2014, повністю 2015 і 2016 роки. Також активісти ВО «Автомайдан» проводять розслідування. З травня місяця цього року командою вони відвідали 17 обласних центрів, де знімали домівки суддів. Кажуть, результати їх вразили. Ми регулярно випускаємо розслідування з приводу тих чи інших суддів. Ми показуємо, де вони живуть, показуємо, як виглядають їхні домівки, тому що дуже багато є дійсно цікавого. У нас є суддя, в якої на ділянці є церква, а є інший суддя з Полтави, в якого будинок схожий на церкву. Проект «Екомайдан» – це моніторинг екології нашого краю, його збереження, боротьба із незаконним видобутком надр чи викидів в атмосферу. Є багато напрацювань, наприклад, у сфері надрокористування, надровидобування. Промоніторивши ситуацію, що в нас робиться, то сміло можу заявити, що в нас в районі, яких є немало, закони кар'єрів тільки 2, наприклад, а решта всі незаконні. Але це ще дурниця. Коли ми стикнулися з моментом виявлення і з моментом доказової бази, то років 10 не нараховуються збитки за надра. Це був, в принципі, трошки шок для нас. Але це не шок, це реальність, це що ми маємо. Автомайданівці розповідають, у планах багато проєктів. Один із них стосуватиметься ефективності роботи депутатів. Кажуть, у перспективі добитися відставки міністра внутрішніх справ та контролювати діяльність прокуратури. Я б сказав, що це правильно.